Моє вітання всім глядачам ICTV. Наступні півгодини про все найважливіше. Бойовики на Донбасі перейшли до нової тактики обстрілів. Вже кілька днів поспіль вогонь із важкого озброєння ведуть цілодобово. Раніше здебільшого били вночі. З артилерії активно стріляли у районі Широкиного та Водяного. Одночасно випустили 5 снарядів із реактивної установки «Град». Це грубе порушення мінських домовленостей. На Донецькому напрямку із гранатометів та великокаліберних кулеметів гатили у районі Авдіївки. Били неподалік Новоолександрівки. Аби утихомирити терористів, наші бійці змушені були відкривати вогонь у відповідь. Із передової репортаж Тараса Корнієнка. До позиції українських військових в районі Верхньоторецького їдемо армійським уазиком повз чорні від сажі поля. Спека та щоденні обстріли ворога спровокували на початку тижня сильні пожежі на околицях Донецька. Обстріли з боку незаконних збройних формувань продовжуються. І мимоволі залітають трасіруючі кулі, звичайно, і відбувається підпал сухої трави. Спека – ледь не головна проблема нині на передовій. Після ворожого обстрілу сталася пожежа, вогонь знищив частину укріплень на цій позиції. В руках в Олександра поплавлені гільзи та залишки гранат. Це гільза від ДШК, 12,7 калібр. Взорвалось, коли все горіло, а це заряд РПГ-22. Теж взорвалось. Олександр згадує, вітер роздмухав наш бік хвилі полум'я до кількох метрів у висоту. Та ніхто не залишив позицій. Бійці ціною свого здоров'я рятували боєкомплект навіть тоді, коли ворог паралельно відкрив вогонь. В результаті кілька бійців з опіками середньої тяжкості доправлені до Дніпровського опікового центру. Їхньому життю нічого не загрожує. Ще кілька військових на цій позиції зазнали поранень. Коли це все горіло, все переоткривали вогонь. І була і стрілкотня, щоб не успівали тушити, щоб голову не висовували. І оце ж на нашій позиції 0,03 від приходу 82-ї міни, одного поломані пальці, це він потім вже узналось, і троє обгорівші. Оце все вчора, що ви бачите, ще було людськими садочками, огородини тут були, а зараз це вже все просто попелище. А це вже околиці Верхньоторецького. Володимир разом з іншими військовими, ризикуючи власним життям, допомагав пожежникам боротися з вогнем, аби село не вигоріло вщент. Сам у минулому вогнеборець, тож знає, як приборкувати стихію. Чоловік зізнається, робили все, аби не постраждали місцеві. Ми намагалися в першу чергу врятувати будинки, де проживають люди. А решту дачного масиву, як ви бачите, не вдалося, просто не було фізичної змоги все загасити, плюс надзвичайна швидкість розповсюдження полум'я. Дуже багато хат погоріло. Бойовики сьогодні довели, що вони думають про режим тиші, на якому ж самі наполягали у Мінську. Навіть вдень вони не гребують відкривати вогонь. Зокрема, під час інтерв'ю по нашій позиції прилетіли дві міни калібру 82 мм. Від осколків нас врятували надійні перекриття у бліндажі. Що це було? 82-га. Куди дивитися? Лівіє. 82-га, так. Обстановка 5-5. Два приходи 82-ї по нам. Ви самі стали свідками того, що ніякого гуманізму з їхнього боку, ніякої людяності. Як казав Путін, ми будемо ховатися за людьми, дітьми і попробуйте в нас вистрілити. Ось, стріляють, а ми відповідь не можемо дати відповідь. З Донецької області Тарас Корнюк, Євген Тур та Віталій Шимчук. Факти ICTV. Генштаб готовий до загрози, що може виникнути під час російсько-білоруських навчань у вересні. Зокрема, й до можливого вторгнення військ Російської Федерації. Про це міністр оборони Степан Полторак заявив після представлення нового керівника Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Під виглядом навчань до Білорусі Москва офіційно відправляє понад 13 тисяч військових та більше пів тисячі одиниць бойової техніки. Та за неофіційними даними, Кремль планує задіяти 100 тисяч своїх армійців. Міністр заявив, що ситуацію відстежують і знають про всі пересування російських військ. Тож Генштаб приготував достойну відповідь на випадок загрози. Ті навчання просто вони потенційно мають загрози, тому що велика кількість особового складу пересувається до кордону з Україною. Генеральний штаб передбачив ряд заходів, які були б адекватні на ці загрози.
У Херсоні СБУ викрила свою співробітницю на співпраці з ФСБ. Правоохоронці встановили, що жінка передавала представникові російських спецслужб інформацію з обмеженим доступом. За цим фактом відкрито кримінальне провадження про державну зраду. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років. Наразі затримана перебуває під вартою. За словами голови СБУ Василя Грицака, на жінку, яка працювала на ворога, чекає справедливе покарання. Міст росіяни ще не збудували, українські кораблі вже не пускають. Маріуполь зазнає збитків через зведення переправи Керченською протокою. Керівник Маріупольського порту Олександр Олійник наголошує, місто минає 30% кораблів великовантажного флоту, тож у серпні порт працюватиме собі на збиток. А місцеві металургійні підприємства змушені шукати альтернативних шляхів відвантаження продукції. Нагадаю, 9 серпня Росія заборонила рух Керченською протокою через будівництво мосту до анексованого Криму. Відкрити його планують за 2 роки. Україна тим часом з цієї причини готує судовий позов проти Росії. Росія вивезла з окупованого Донбасу та продала Європі понад 250 мільйонів тонн вугілля. Про це свідчать дані російських залізниць і митної служби. Інформація потрапила до українських ЗМІ. Найбільшим експортером українського вугілля стала компанія «Газальянс», підконтрольна олігархові-втікачу Сергієві Курченку. У липні вона експортувала понад 50 тисяч тонн антрациту. Покупців встановити не вдалося. Понад 70% вугілля, що нелегально вивезли з окупованого Донбасу до Росії, експортують дві компанії, пов'язані з Олександром Мельничуком, який працює в так званій ЛНР заступником міністра енергетики. Президент України Петро Порошенко доручив розслідувати, чи могла Північна Корея заволодіти українськими ракетними технологіями. Про це він написав на своїй сторінці в Фейсбук. Глава держави наголосив, що Україна дорожить діловою репутацією надійного партнера у сфері захисту і нерозповсюдження ракетно-космічних технологій. Розслідувати справу протягом 3 днів під головуванням секретаря Ради національної безпеки і оборони має комісія з представників Південмашу та КБ «Південне». Президент переконаний, що це дозволить достеменно підтвердити надуманість припущень про український слід у північнокорейських балістичних історії та ймовірно локалізувати справжнє джерело і задум цього безпідставного фейку, який розмістила американська «Нью-Йорк Таймс». Прем'єр Володимир Гройсман продовжує робочу поїздку півднем України. На Херсонщині сьогодні відвідав кілька промислових об'єктів та зустрівся з місцевими підприємцями. Очільник Кабміну нагадав, що за 2-й квартал цього року ВВП в Україні зріс на 2,4%. Це добрий показник, але недостатній для потужного розвитку економіки. Прем'єр нагадав, що з 1 квітня уряд запровадив електронне відшкодування ПДВ. Для поліпшення роботи бізнесу ще поза торік відкрили державні закупівлі у системі «Прозоро», а нещодавно створили офіс у проводженні інвестицій. Також Володимир Гройсман запитав у бізнесменів, як ще варто поліпшити бізнес-клімат у державі, адже хоче знати реальний стан справ, аби ефективніше працювати. Тому сьогодні ключовою позицією є створення нормального клімату для ведення підприємництва. І це стосується абсолютно кожного регіону країни. Приїхав сюди не просто, там, що ви мені розказали, що все добре. Я хочу реально розуміти, що відбувається на місцях, для того, щоб я міг планувати достатньо ефективно свою роботу як прем'єр-міністр країни. До подій за кордоном у Греції 3-й день поспіль вирують масштабні лісові пожежі. Уряд країни звернувся по допомогу до Євросоюзу. Найбільше горить у містечку Каламос, що всього за 45 кілометрів від Афін. Для гасіння вогню потрібно більше пожежних літаків. Кіпр вже відправив туди групу з 60 пожежників. Вогонь випалив у Греції десятки будинків, тисячі гектарів соснового лісу. Гасять полум'я понад 200 вогнеборців та 100 військових, задіяні 6 вертольотів. Вітри та густий дим від вогню ускладнюють роботу пожежників. Вогонь поширюється надто швидко. Якщо нам не вдасться найближчим часом взяти його під контроль, наслідки будуть жахливі. Пожежа вже спустошила велику територію. Ситуація непроста. Жертв падіння дерева на португальському острові Мадейра вже 13, ще 49 людей поранені. Інцидент трапився у місті Фуншал під час релігійного фестивалю, на який щороку прибувають тисячі прочан з усього світу. Серед поранених є іноземці, зокрема громадяни Німеччини, Франції, Нідерландів та Угорщини. На Мадейрі оголосили 3-денну жалобу. Кількість жертв суву ґрунту у С'єра-Леоне, за офіційними даними, 400 людей. 600 вважають зниклими безвісти. Люди досі можуть бути під завалами, але шанси знайти їх живими мізерні.
Нагадаю, трагедія сталася на околиці столиці країни Фрітаун. Злива розмила пагорб. Грунт з'їхав і накрив будинки. Понад 3 тисячі людей опинилися на вулиці. Нині у С'єра-Леоне сезон дощів, вулиці перетворилися на бурхливі потоки бруду. Це ускладнює пошуки людей. Це найгірша катастрофа, яку ми коли-небудь мали в цій країні. Навіть протягом епідемії Еболи найбільша кількість смертей на добу була понад 100 людей. Навіть коли повстанці входили до Фрітауна, ми не бачили такого жаху. Сотні людей загинули в Україні на воді лише цього літа. Причина – нехтування правилами безпеки. Лише на Вінниччині минулих вихідних втопились 7 чоловік. Із 5 тисяч пляжів області паспорти від рятувальників отримали лише 7. Відпочивальники не надто зважають на безпечність водойм, більшість з яких рятувальники не перевіряли через мораторій. Матеріал за 10 секунд. Тато, це не наша мама. Нежить, застосовуємо Нокспрей. Заклало ніс – Нокспрей. Нокспрей діє швидко, коштує недорого. В улюбленому місці відпочинку вінничан рятувальники шукають тіла 2 хлопців. Вони потонули практично одночасно, впродовж години. До села Могилівка за 20 кілометрів від обласного центру їдуть сотні відпочивальників. Людей у спеку манить чистота довкола та прохолода води. Колишній кар'єр облаштований альтанками, парковкою та навіть сміттєвими баками. Але тут немає жодного рятувального кругу або човна. Ми коли заїжджали сюди, нас ніхто не попереджав, що тут купатися заборонено. І табличок ми тут цих не бачили. От і виходить, що ледь не щодня цей райський куточок стає місцем нової трагедії. Пошуки потопельників ускладнює невідомість. Адже водолазів жодного разу не запрошували перевірити дно. Лише за припущеннями глибина Блакитного озера сягає до 50 метрів. Йде дуже різкий спуск і виходить поріг. Тому що ми не знаємо приблизно, яка там глибина. До 12 метрів у нас є допуск, а там невідомо, наскільки глибок. Рятувальники кажуть, орендарі ставків не зацікавлені оплачувати роботу медиків та рятувальників під час сезону. А звичайними сільськими пляжами мають перейматися керівники громад. Насправді потрібно не так багато, аби вберегти людське життя. Він має бути обладнаний постом безпеки, має чергувати медик. Має бути відповідні огородження для того, щоб люди не запливали на занадто велику глибину. Та люди купаються на свій страх і ризик, бавляться у воді і діти. Ось так наглядаємо одне одного, не дай Бог, що це самі буде спасати. Якщо є от, примірно, от люди от такі от терезі, от адекватні, то вони допоможуть. А якщо от немає, то тільки самого на себе надіятись. Надзвичайники вкотре нагадують, елементарні правила безпеки можуть врятувати вам життя. Випив, ніколи не лізь у воду, не знаючи дна, не пірнай. І не стрибай, не купайся біля крутих і зарослих густою рослинністю берегів. Не запливай надто далеко від берега і ніколи не панікуй, навіть якщо схопила судома. Людина може спокійно впоратися і втриматися на воді, поки надійде допомога. Та людська безпечність вражає. Цього року на водоймах України втонули понад 600 людей. Більшість жертв купалися саме на приватних ставках або затоплених кар'єрах. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, факти ICTV. Кабінет міністрів пікетували родичі онкохворих, які вимагають від уряду виділити гроші на лікування за кордоном. На початку року Мінохорони здоров'я обіцяли, що держава виділить гроші на лікування 119 тяжкохворих. Однак перед закриттям сесії Верховна Рада проголосувала за зміни до бюджету, де виділили лише 186 мільйонів гривень. Цих коштів вистачить на лікування лише 47 українців. Мітингувальники просять прем'єра виділити 250 мільйонів гривень зі спецфонду, а Міністерство охорони здоров'я – видати державні гарантійні листи на оплату послуг у зарубіжних клініках, адже без цього лікування не розпочинають. А в онкохворих кожна доба на вагу золота. На превеликий жаль, нам не дають ні гарантованого листа, ні тим паче коштів. Вони обіцяли, що черга продвинулася, 8 чоловік поїхало на лікування. На превеликий жаль, 4 не стало, тому що ця хвороба не чекає. Я не хочу ховати теж свою дитину, я хочу її пролікувати, щоб вона була здорова. Ми платимо податки, вони приймають закони, прийняли закони, пускай їх виконують. Факти продовжують розповідати історію успішних українців, які досягли успіху в житті і зробили це у США. Сьогодні історія футболіста Дмитра Коваленка. Він у Штатах вже 25 років. Встиг пограти в 6 американських футбольних клубах. Його партнером по команді був сам Девід Бекхем.
Нині Дмитро тренує діток і розповідає свій секрет успіху. Це Діма Коваленко, український і американський футболіст, чемпіон МЛС у складі DC United. За часи, проведені по той бік Атлантики, встиг здобути карколомну кар'єру футболіста і пограти разом з Девідом Бекхемом. Нічого, 25 років вже живу. Як вже, дом. Починалося все зі школи «Динамо». На початку 90-х команда хлопчаків 77-го року під керівництвом тренера Віктора Кондратова відправилася за океан на престижний турнір. Там худорлявого і талановитого хлопчину помітили і запропонували залишитися на навчання у новій сім'ї. Очень було тяжело, очень було тяжело. Я плакав, по ночам плакав, да, хотів, думав їхати назад, вернутися назад, але... Але не повернувся. Знайшов у собі сили і закінчив середню школу в Рочестері, штат Нью-Йорк. 3 роки грав за університетську команду, а 99-го підписав свого першого професійного контракта з Chicago Fire. З одної сторони, да, він став знаменитим футболістом, але з другої сторони, він не дополучив тепла батьків. З 13 років він був один, як волчонок. За словами Коваленка, він ніколи не думав про гроші. Його перший контракт забезпечував зарплатню у розмірі $2400 на місяць. Житло доводилося ділити з одноклубниками, проте бажання заявити про себе брало гору над усім. Перший рік не попав в основний состав. Я дрався з тренером, я дрався з гравцями, я дрався з усіма. І другий рік я в цій же команді попав в основний состав, хоча команда була дуже сильна, вони виграли, вони стали чемпіонами в 98-му році. Мене тренер поставив в одній грі в сезоні, перша чи друга гра. Я після цього ніколи мене більше не міг мене убрати. За тривалу футбольну кар'єру змінив 6 клубів. Йому пощастило, коли легендарний тренер Брюс Арена якраз прийняв Нью-Йорк-Сіті і залучив українця у клуб. Він позвонив мені і сказав, я приймаю команду, приїжджай, грай. Я хорошо. За деякий час все той же Арена прийняв Лос-Анджелес Гелексі і запросив українця до Каліфорнії. Так Дьома опинився в одному клубі із Девідом Бекхемом. У мене з ним шкафчик був прямо рядом. У мене от сидів, знаєш, коли цитиш свій. Да, от він сидів. Ми з ним нормально, ко мені нормально відносився. Да, я к нему то хорошо, он вообще ко всем ребятам хорошо относился. У свої 40 років Коваленко не закінчив з футболом. Він, як і раніше, прокидається о 6 ранку, щодня займається у тренажерній залі і живе заради дітей. Зараз поїдемо там в фасилді, там де я тренірую, знаєте? Да, я там тренірую пацанок. Це академія Атлетико в Чикаго, де Коваленко вчить юних гравців не лише грати у футбол, а й специфічному професійному ставленню до життя, яке привила українцю далека від нас Америка. Я вставав в 3:00 ночі, мінус 20 градусів. В Рочестері, коли я жив, там було мінус 20, мінус 30 холода. І я вставав, одягався і біжав. Да. Тому що я знав, що якщо я це не зроблю, то я не буду там, де я хотів бути. Кожен рік я отримав 2, 3, 4, 5 разів більше. У мене з'явилася машина, яку я завжди хотів. У мене з'явилася квартира, яку я завжди хотів. Дом. У мене все, що я хотів в житті, у мене є. Володимир Мула, спеціально для фактів ICTV. Оригінальний бізнес придумав в Ужгороді місцевий інженер. Він виготовляє дитячі еко-велобіги. Це зручні і безпечні велосипеди без педалей для малюків від 2 до 6 років. Велобіги виготовлені з дерева та шкіри, вони міцні і екологічно чисті. І головне – недорогі. Малюки від таких байків у захваті. Над проєктом зручного і безпечного велосипеда без педалей Василь Гонар працював майже 2 роки. Ретельно розробляв дизайн та підбирав деталі. Спонукав його до цього маленький син. Шукав якийсь велобіг, щось таке, і не міг знайти ніякісне таке, яке б мене влаштовувало. Вирішив зробити сам. Василь – інженер за освітою. Зізнається, розробляючи байк, думав про якість, безпечність, міцність і зручність. От і створив модель з екологічно чистих дерева та шкіри, з міцною конструкцією та оригінальним дизайном. А ще його велики надзвичайно легкі – від 5 до 7 кілограмів. Наприклад, кидають велосипеди, тут ручка оббивається постійно. Ну, взяли відбійник, поставили. Перші ручки були поролонові такі, звичайні.
Але взяли, зробили шкіряну, і за ним, ну, легко ухажувати, за них протерся. П'ятеро майстрів мають чітко визначену роботу. Спочатку з дерева вирізають деталі, їх ретельно шліфують, потім покривають фарбою на водній основі і декорують на спеціальному принтері. Висихає миттєво під доволі сильним ультрафіолетовим випромінюванням. Вони довговічніші за будь-які інші, які використовуються зараз в таких обробках. На один велосипед витрачають майже 25 дерев'яних деталей. Їх скручують докупи спеціальними стяжками. Клей використовують лише для кріплення сидіння. Зборка вже виходить як доросле лего. Ми вже як в процесі роботи. Модель якби підготовили вже до максимуму, щоб воно лише легко собирало. Василь розробив уже 5 моделей яскравих і вишуканих велобігів. Кататися на них можуть малюки від 2 до 6 років. До готового байка чіпляють ще практичну деталь – дерев'яну сумочку. Дітлахи від таких велосипедів без педалей у захваті. Круто! 4-річний Іванко завзято керує яскравим байком. Мама теж не натішиться. Відколи в нас з'явився цей байк, він більше ні на якому не хоче кататися. У нас і звичайні є такі ці пластмасові мотики, і є двохколісний в нього велосипед, і самокат є, але він не хоче ніяк. За один день у майстерні виготовляють 4 екологічні велобіги. Усього вже зібрали їх понад 200. Вартість від 2 до 3 тисяч гривень. Купують велобіги майже по всій Україні. Та найбільше клієнтів із Німеччини, Голландії та Швейцарії. З огляду на попит, Василь Гонар щодня вдосконалює моделі, планує встановити на них гальмівну систему і працює над електробайком. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV. У Києві відбудеться кілька репетицій параду до Дня Незалежності. Вони пройдуть сьогодні ввечері та у ніч із п'ятниці на суботу. Отож, через репетиції дорожній рух обмежить на Хрещатику на ділянці від Бесарабської до Європейської площі. Дорога буде перекрита на цьому маршруті сьогодні з 21 до 2 ночі, а також у ці самі години у п'ятницю. Нагадаю, цього року в першому військовому параді візьмуть участь представники НАТО. Загалом будуть 10 підрозділів різних країн світу. Із 21 до 25 серпня всі охочі зможуть подивитися на військову техніку, яка стоятиме від Майдану Незалежності і до Європейської площі. Дніпровський районний суд Києва відпустив керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна під особисте зобов'язання. Він повинен протягом 2 місяців до 14 жовтня повідомляти слідчим, прокурору і суду про зміну місця проживання і роботи. Слідчі звинувачують Віталія Шабуніна в умисному завдаванні тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Покарання за це – 3 роки ув'язнення. Нагадаю, конфлікт між Віталієм Шабуніним і Всеволодом Філімоненком, який представився журналістом видання «Голос народу», стався у червні. Тоді Філімоненко з газового балончика пирснув в обличчя Шабуніну, а той повідомив, що вдарив Філімоненка по обличчю за образу його колеги. На захист антикорупціонера виступили багато журналістів, наголошуючи, що кримінальна справа – це спроба тиску на того, хто активно викриває махінації влади. Проблемою для політичної еліти є ті антикорупційні реформи, які не ми. Ми всі разом добилися, і вони зараз пробують відкотити. І я дуже прошу вас захищати антикорупційне бюро, добиватися антикорупційного суду. На Одещині розслідують загадкове вбивство військового моряка. Його знайшли з переламаними ребрами. Надзвичайні новини шокуючим матеріалом. Вікторія Сенник на прямому зв'язку з нами. Віко, добрий вечір. Невже через цей злочин ціле село на межі бунту? Оксана, вітаю. Оселян справді урвався терпець, адже поліція у цій страшній розправі, тільки послухайте, не знайшла слідів убивства. Ми покажемо сенсаційні откровення тих, хто був свідком останніх хвилин життя нещасного. Ви жахнетеся від того, кого саме він бачив востаннє. А ще розповімо про різника-убивцю і його помсту у кафе на Київщині. А що могло статися на одній із простих дач на Хмельниччині, навіть важко уявити. Хто будь-якої миті може підкинути нам повну торбу зброї та вибухівки? Дочекайтеся надзвичайно важливих новин, аби вберегтися. Оксано. Дякую, Віко. Це всі новини на цю мить. Дякую за увагу і до зустрічі о 21:05.